маємо в 2016 році перевезено рекордну кількість пасажирів, майже 13 мільйонів осіб. Без рахування Донецька і Сімферополя це рекордна за всю історію незалежності кількість людей, які скористалися нашими летовищами. Ми, будучи однією з небагатьох авіаційних держав, надзвичайно зацікавлені в обміні досвідом і співпрацею в сфері безпечних, екологічно незагрозливих технологій у сфері авіації. З 2019 року буде визначено новий міжнародний стандарт щодо шкідливих викидів двигунів літака. Саме з цією метою ми підписали меморандум про взаєморозуміння для того, щоб полегшити вихід українського авіапрому на західні ринки і захистити наші технології, надати можливість використання найкращих західніх варіантів. Тому я щиро вдячний посольству США за те, що ми підтримуємо високий дух співпраці. І всі ті проекти, які робилися в Міністерстві інфраструктури протягом останніх 2 років, продовжуються в такому ж темпі реалізовуватися і в 2017 році. Пане міністре Омелян, я надзвичайно рада бути сьогодні присутньою тут, зустрітися з вашою командою і підписати цей меморандум, який направлений на активізацію співпраці між нашими 2 країнами. Ця домовленість є реальним кроком вперед та дозволить Україні і Сполученим Штатам Америки ефективно застосувати наші спільні знання та досвід в таких сферах, як авіація, біопаливо та сільське господарство. Я маю зазначити, що Україна є найбільшою виробників у світі сільськогосподарських товарів, а також лідер у виробництві повітряних суден. Таким чином, Україна має унікальний досвід, щоб зробити внесок у поточні дослідження та проекти з розробки альтернативних видів авіаційного палива, що наразі реалізуються в США. Хочу зазначити, що цей меморандум є чимось значно більшим, ніж просто дорожня карта для досліджень та розробок. Даний меморандум створює канал вільного обміну ідеями щодо авіаційних екологічних норм, розвитку партнерства в приватному секторі, а також сприяє зміцненню нашого співробітництва у багатосторонніх форумах глобального біоенергетичного партнерства.